Да, трошки погоняли. Не знаю кого, вот через такий бурьян там вообще ничего не видно. Да, ну не буду идти туда далі, там грязюка. Тут і так я йду, веселуха, да. Ну ось бачите, тоже молодежь заинтересованная очень сильно. Да, бегают, шукают. Ну це не сразу так, що такі вони заінтересовані собаки стали. Це період времени должен пройти, щоб вони отак заінтересовано гуляли. Ну, то есть один погнав, всі шалманом присоединяються. Ну, це буває дуже рідко.